Для того, щоб замінити масло в механічній коробці автомобіля Renault, відкручуємо слівну пробку тут на 8 квадрат внутрішній. Зливаємо на гарячу масло. Зараз воно в мене вже злито. Потім відкручуємо контрольну цю кришечку. Ось вона. Вона знаходиться ось перед автомобіля по ходу. По ходу це виходить ліва сторона на коробці спереді. Все стоїть. Контрольна пробочка. Її відкручуємо. І після цього переміщаємося наверх. Зверху лівіше від акумулятора шукаємо зверху на коробці шлангочку невеличку. Не видно. Ось вона. Ось я її рухаю. Ось я її рухаю. В неї зверху ось така кришечка, лієчка. Вона відкривається. От я її зняв, щоб вам показати, що вам шукати треба. І воно на шлангочку там одівається. Відкриваємо кришечку, ліємо сюди масло до тих пір, поки з контрольного і звідси його видно з контрольного отвору не появиться масло. Як тільки масло появилося з контрольного отвору, стоп, спускаємося вниз, закручуємо кришечку контрольного отвору, ще додаємо грам 100 масла і вперед. От так от відбувається заміна масла механічної коробки автомобіля Renault. Всім дякую. Дякую за перегляд. Коментуйте. Пока-пока. Далі буде.